За заявами хмельничан, поліцейські розслідують кримінальні провадження, в яких встановлюють осіб представників фірми «Хелікс», зокрема тих, хто приймав гроші у клієнтів та розміщував відповідну інформацію на сайті фірми. Проводяться першочергові слідчі дії в даних кримінальних провадженнях, встановлюються особи, які приймали гроші, особи, які розміщували їх на сайті, особи, які створювали сайт, на якому жертви ошукані громадяни могли бачити свій стан рахунку і що відбувається. Нам також відомо, що до березня місяця поточного року всім бажаючим справно виплачувались дивіденди. Зрештою, виплати припинилися. Вони надходили на кредитні банківські картки, які для отримання дивідендів відкрив кожний з учасників піраміди. Домовленості по вказаній піраміді відбувались усно, без підписання будь-яких документів, без будь-яких договорів. Це відбувалось під час проходження семінарів, тренінгів, на яких розповідали про могутність і всемогутність цієї компанії, яка має великий досвід, має вже велику і тривалу репутацію. Тому люди, це не розуміючи, що це піраміда, були готові внести ці гроші, щоб заробити 20% місячних, як обіцяли їм. Дотепер правоохоронці не можуть стверджувати про те, що злочин мав місце, адже керівники «Хеліксу» обіцяють повернути всі дивіденди. Та правозахисники застерігають, аби не стати жертвою фінансової піраміди, потрібно вчасно вмикати здоровий глузд. Перед тим, як нести кудись свої гроші, зрозуміти і дати чітку для себе оцінку, чи можуть ці гроші заробити 20% місячних. Ні одна банківська установа, ні одна будь-яке підприємство не може заробити таких грошей за місяць в відсотках. Анна Михайловська, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.